Замість дороги – річка. У Дніпрі на одному з узвозів вода розмиває дорогу. За словами місцевих, такі прориви відбуваються кожні два тижні протягом всього року. Через це дороги тут вже давно немає. Люди, аби якось убезпечити свої території, від водного потоку вже почали робити земляні насипи вздовж проблемної ділянки. Скаржаться на водну трасу і автомобілісти. Особливо взимку тут часто застрягають вантажівки. Місцеві розповідають, що звикли давати прихисток водіям, які не можуть вибратися з ям розмитого шляху.